Павло Щерткова працює у районній лікарні ветеринарної медицини. Каже, їм не виплатили зарплати за 2 місяці – червень та липень. Перший місяць ми чекали, терпіли, думали, ну так як завжди, тому що ми кожного року маємо відповідний схожий досвід. Тому що кожного року в січні завжди робляться нові бюджетні програми, нові бюджетні паспорти на новий рік. І завжди в січні проплати затримуються, зарплати затримуються аж до середини лютого. Ми думали, що цього разу буде так само. Але от вже серпень місяць, а зарплати досі немає. Людям не виплачують зарплату через те, що у Держпродспоживслужбі змінився розпорядник бюджетних коштів. Раніше цим займалось Міністерство економіки, тепер – секретаріат Кабінету міністрів України, розповідає начальниця управління бухгалтерського обліку Держпродспоживслужби Ірина Корнят. В зв'язку з цим переходом, також зважаючи на те, що зараз в Україні воєнний стан, і в сферу управління Держпродспоживслужби входять організації, які перебувають на території, на які ведуться воєнні дії. Цей процес з мотивованих причин затримується. Робота проводиться, вводяться в зміни в нормативну базу для того, щоб пришвидшити цей перехід. Цей процес практично завершений і ми сподіваємося, що до кінця цього місяця буде здійснено повністю 100% розрахунок по заробітній платі.